Обстрел Мариуполя 24 января 2015 года – это дело рук кадровых российских военных. Такое заявление сегодня сделал глава СБУ Василий Грицак. По его данным, теракт осуществили два штатных ракетных дивизиона вооруженных сил РФ. С территории России непосредственно руководил операцией генерал-майор Степан Ярощук, а из оккупированного Донецка – полковник Александр Цаплюк с позывным «Горец». Все переговоры между участниками теракта сегодня обнародовали в ведомстве. Я напомню, что в январе 2015 года жертвами обстрела в Мариуполе стал 31 человек, и еще 117 получили ранения. 11 человек, из яких 7 військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації та 4 громадянина України, бойовики так званих ЛДНР. Усіх їх оголошено у розшук. Зараз тривають відповідні процедури, ми їх будемо оголошувати, звичайно, у міжнародний розшук, в тому числі за лінією Інтерполу. Матеріали розслідування найближчим часом будуть передані до Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй за позовом України щодо порушення Російською Федерацією Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму 1999 року та Міжнародної конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації 1965 року.